Йому було всього 25. Мукачівська громада у жалобі. Днями у селі Доробратово попрощалися із полеглим на війні захисником Олександром Мартоном. Захисник із позивним «Мольфар» загинув 20 жовтня від отриманих поранень на передовій. Став на захист батьківщини. Загинув 20 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку і залишився вірним військовій присязі, проживши 25 років свого земного життя. Олександр народився у селі Доробратово. У 2016 році закінчив місцеву загальноосвітню школу, а з 2023 року добровольцем став на захист України. Був мужнім солдатом, сміливим захисником та відданим патріотом. Ми сьогодні прийшли сказати слава тобі, Ісусе Христе, слава Ісусу Христу, для того, щоб попросити в нього прощення і відкуплення гріхів. Того, який помер дуже рано, який не чекав на смерть, який хотів жити в вільній державі, незалежно. Його незалежність вічна. Служив на Запорізькому напрямку, був оператором БПЛА у 102-й окремій бригаді територіальної оборони. Виконуючи бойове завдання, Олександр отримав поранення, несумісні з життям. Молімося сьогодні, дорогі Христі, щоб ці похорони закінчилися, а ці хлопці, які відійшли до вічності, нехай прийдуть до слави Небесного Отця, який обіцяв нам, бо каже, немає більшої заслуги, як віддати життя своє за друзів своїх, за рідних своїх, за церкву свою, за державу свою. Молімося, щоб Господь Бог прийняв душу до нас воїна і героя Олександра в небо. Люди навколішки проводжали героя в останню дорогу. Рідні, знайомі, друзі, однокласники, побратими прийшли до Свято-Михайлівського греко-католицького храму, аби віддати шану полеглому захиснику. Щиро співчуваємо рідним та близьким полеглого захисника. Світла пам'ять і вічна шана загиблому герою України.